Школярі на турнір інтелектуалів. Регіональний центр оцінювання якості освіти та Прикарпатський університет вдруге проведуть турнір «Знай українське». Він відбуватиметься у режимі онлайн. Змагатися між собою будуть збірні команди 4 областей – Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької та Закарпатської. Турніром зацікавилася також Харківська область. Організатори припускають, в майбутньому ці регіональні змагання юних інтелектуалів можуть набути статусу всеукраїнських. Основний акцент, який ми хочемо зробити, це кожна молода людина повинна зрозуміти, що інтелект в Україні ціниться. І за інтелект ти отримуєш не тільки почесні грамоти, а ти отримуєш також і винагороду. І цей стимул буде сприяти тому, що сірість поступово повинна відходити. Нам потрібно тих дітей, тих молодих людей, які є яскравими. Реєстрація команд розпочнеться на початку квітня. Участь братимуть вихованці міських та сільських шкіл. У складі першої – 14 школярів, другої – 7. Відтак результати сільських команд помножить на 2. Сам турнір складатиметься з 2 етапів. Хто краще знає українську літературу та історію і найбільш ерудований, учні доводитимуть в інтернеті. У травні відбудеться очний етап серед 10 кращих команд, який і визначить переможців. Головний приз для команди переможців – мультимедійний клас. Індивідуальні призи – ноутбуки та планшети. Організатори запевняють, турнір жодним чином не заважатиме підготовці старшокласників до зовнішнього незалежного оцінювання. Все це проходить, всі тести структурно такі самі, як тести зовнішнього оцінювання. Тобто це не є відволікання дітей від підготовки, це навпаки сприяння підготовці. Розумієте, що може скласти ураження, от ви тут придумали якийсь турнір, відволікаєте дітей. Ні, навпаки, ми сприяємо підготовці дітей до зовнішнього незалежного оцінювання. Пробне ЗНО відбуватиметься уже найближчими тижнями. Склавши його, майбутні абітурієнти мають більше шансів успішно здати основну сесію незалежного тестування, яке заплановане на червень. У переліку 10 предметів. В регіональному центрі попереджають, металошукачі на пунктах тестування будуть і цього року. Чому ми пішли з металодетекторами в аудиторії? Ми ще в березні місяці минулого року знали, що показники Івано-Франківської області у основному тестуванні будуть дуже високими. І ми не помилилися. Вони були дуже високими. Звідки ми це знали? Того року було вперше, а цього року вже буде вдруге. Ми робили спробу оцінити результати учасників пробного тестування. Це складна технічна, комп'ютерна і математична задача. На ЗНО 2013 в Івано-Франківську вже зареєструвалися понад 30 тисяч абітурієнтів. Оксана Середюк, Андрій Шкварла, новини на Важі.